У 13 років Жан-Батіст став завеликим для дитячого притулку, і мадам Гайяр вирішила його продати. Ходімо! 10 франків. Тільки-но він вдихнув запах цього чоловіка. 7. І ні більше. Як Гренуй зрозумів, що у чинварені Грімаля його життя коштує не дорожче виконаної ним роботи. Давай! Порушись! На чинбарні робітники не проживали навіть 5 років. Але Жан-Батіст виявився живучим, як клоп чи бактерія. Він пристосувався до нових умов життя, ставши справжнім взірцем старанності і рабської покори, працюючи по 16 годин на день і влітку, і взимку. І поступово він почав усвідомлювати, що за стінами чинбарні існує цілий світ, безмежна казкова країна непізнаних запахів.